Всім привіт, друзі! З вами Кіномозок. Ще один огляд, який дався мені досить непросто. Знаєте, взагалі я не люблю вихвалятися, але думаю, що хоча б у якійсь мірі я можу собою пишатися, бо я переміг цей фільм. Спочатку я переспав з враженнями від цього фільму, чи то скоріше вони зі мною переспали. А потім я зробив так, як заповідали давні китайські мудреці. І я охолодив розум, дозволив йому взяти гору над своїми емоціями і зрештою зробив це. Тож зараз я назву вам три причини подивитися фільм «Все завжди і водночас», а також дві антипричини, через які цей фільм можна і пропустити. Сідайте зручніше, беріть попкорн і приготуйтеся до божевілля. Причина перша – Мішель Єо. Вона виконує у фільмі роль головної героїні Евелін. Цікаво, що спочатку планувалося, що протагоністом буде чоловік, роль якого зіграє Джекі Чан. Однак через те, що домовитися з ним не вдалося, сценарій було змінено. В принципі, я навіть розумію, чому Мішель Єо отримала за цю роль Оскара, адже вона мала зіграти багато версій самої себе, причому так, щоб вони всі відрізнялися одна від одної. Тож, якщо вона входить до списку ваших улюблених акторок, вас може зацікавити цей фільм. Проте є одне але. Причина друга – мультивсесвіт. Якщо ви любите наукову фантастику про паралельні реальності, альтернативні виміри і так далі, тоді ви за правильною адресою. Тут вам цього накладуть з гіркою, дадуть ложечку і побажають смачного. Хотів би я глянути на свої альтернативні життя. В одному я блогер з мільйоном підписників, в другому я зіграв Гаррі Поттера, в третьому я найкращий друг Дженни Ортеги, в четвертому... Остановітесь! Ой, так, щось мене понесло. Словом, суть ви вловили. Якщо вам подобається такий жанр, вас може зацікавити фільм, проте є одне але. Причина третя – бойові мистецтва. Якщо ви любите фільми з Джекі Чаном, в яких він голіруч розкидає чи не цілі армії, то фільм люб'язно надасть вам і таке видовище. Причому Мішель Єо в цьому плані не відстає від свого зіркового колеги, адже вона і сама зіграла у багатьох фільмах про бойові мистецтва, навіть у парі з самим Джекі. Тож, якщо ви любите красиво поставлені бойові сцени, фільм може вас зацікавити, проте є одне але. Антипричина перша – поєднання непоєднуваного. На початку фільм оперує досить серйозними і актуальними темами, такими як розлучення, проблеми батьків і дітей, повсякденні труднощі, пов'язані в тому числі з бізнесом, складнощі адаптації в іншій країні і так далі. Звучить як початок цікавої драматичної історії, еге ж? Але це тільки на початку, тому що далі настає те саме але, про яке я казав уже 4 рази. І це антипричина друга. Абсолютне, все поглинаюче, концентроване божевілля. Якби мене попросили описати цей фільм в двох словах, це було б приблизно так. Уявіть, що ви катаєтеся на найшвидших у світі американських гірках і при цьому дивитеся в калейдоскоп, який теж крутиться з божевільною швидкістю. Я, звісно, можу помилятися, але здається мені, що сценарій до цього фільму писали приблизно так. Зараз все буде. Причому у фільмі є ще така штука, як гумор. Чорний, певна річ. Але знаєте, який був найсмішніший момент? В якусь мить, коли настала, так би мовити, сюжетна пауза, хтось у залі запитав, хтось щось розуміє? І всі решта просто вибухнули сміхом. Якби мозок міг реально вибухнути, як в мультиках, думаю, за сеанс я б сталося зі мною разів 10, якщо не більше. Після цього фільму в мене два запитання. По-перше,
Чому мульти Всесвітом божевільна назвали другий фільм про Доктора Стренджа? Бо у порівнянні з цим там все просто і зрозуміло. І по-друге, якщо цей фільм примудрився взяти Оскар як найкращий фільм року, то чому ж тоді не номінуються фільми Marvel та DC? Marvel зараз взагалі активно досліджує мульти Всесвіт. Словом, до Оскара цього року багато запитань. Ну і наостанок, якщо ви знайдете себе за переглядом цього фільму, не намагайтеся, чуєте, навіть не намагайтеся знайти у тому, що відбувається на екрані, якийсь зміст чи логіку. Вимкніть мозок, нехай залишиться тільки зір. І тоді, можливо, ви навіть зможете отримати якесь задоволення від перегляду. А якщо ж ні, то тоді з вами станеться те ж саме, що було зі мною. Я, ви знаєте, багато разів чув таке від своїх друзів, і ніколи в житті не подумав би, що скажу таке сам. Але після сеансу в мене в голові крутилася одна думка. Голівуд, ви винні мені 200 гривень. Але зараз, коли минуло вже 2 дні, і я став набагато досвідченішим, ніж був перед переглядом цього фільму, я розумію, що мені треба було зробити перед тим, як заходити до кінозали. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тисіть вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях ваші враження від цього божевільного фільму. Підписуйтеся на канал. А якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете донатити за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі цього відео.